Імпровізований мастер-шеф під відкритим небом відбувся у Прикарпатській Циняві. Учасниками стали військові, які проходять реабілітацію в оздоровчому центрі, тепло крилатої душі та діти, які вимушено знайшли прихисток у Коломиї. Допомагав та підтримував кулінарів суддя телевізійного шоу «Мастер-шеф». Організували смачну розвагу представники Коломийського Карітасу. Ангеліні 6 років, під наглядом дорослих, ретельно помішує буряк, який готується на відкритому вогні. Дівчинка вперше в житті готує борщ. І як тобі? Круто. А що ти додала до буряку, щоб борщ був смачний? Кетчуп. Алісі 4 роки. Вона з командою теж готує одну з найяскравіших страв української кухні. Каже, додають до борщу особливу родзинку. Наш борщ буде з вишнями. З вишнями, горіхами, фасолею, капустою, м'ясом. Найрізноманітніші борщі готують учасники команд, а це діти та військові, які беруть участь у кулінарній розвазі «Мастер-шеф». Це спільний проєкт благодійної організації «Карітас Коломия» та оздоровчого центру «Тепло крилатої душі», який заснувала військова капеланка, мати Героя України Степана Тарабалки Наталія. Організатори запевняються, кулінарна атракція – обмін позитивними емоціями між внутрішньопереміщеними дітьми з Харківщини, Сумщини, Донецька, Запоріжжя, які знайшли прихисток на Коломийщині, та військовими, які після поранень проходять реабілітацію в оздоровчому центрі. Це є живий контакт, живе спілкування. Воно дає свої результати. Контакт з дітьми ще може тепліше, як з дорослими, як з рідними. І воно деколи переключає навіть хлопців десь своєї реальності. Єднаємося через такі спільні речі, як кухня, та як танці, як співи, як музика. І ми дуже дякуємо Наталі Тарабалці, яка дуже щиро погодилася нас прийняти і зробити гарний такий захід для соціальної такої згуртованості. Це спільна праця на відкритому повітрі, в готуванні в казанах. Вона допомагає розслабитись, по-новому пережити ті всі травмуючі події, які вони мали, щоб могти відновитися. Основний захід це є готування їжі, але мета не так приготувати їсти, як спільно провести час. Трьома командами незвичного мастер-шефу керували професійні кухарі. Серед них – військовий з Косівщини Станіслав, який зараз проходить реабілітацію у Циняві після поранення на фронті. Чоловік – професійний кухар-кондитер за фахом. Його команда – діти з Харківщини. Хочу їх навчити нашого західного українського борща, аби вони зрозуміли колорит нашої Івано-Франківської області. Я працював кухарем у Буковелі, на Надвірнянському районі, і для мене кухня – це все. Діти з Харківщини кажуть, їм і шефом дуже пощастило. Своє захоплення Станіславом висловлює і Наталія Тарабалка. Вона каже, військовий, проходячи реабілітацію у їхньому центрі, паралельно провів кілька дуже потрібних майстер-класів для кухарів оздоровчого осередку. Він навчив нас варити горох. Дуже швидко, бо ми з кухаркою його мочили, варили і не розуміли третій, що з ним зробити. Він за 40 хвилин розварив. Ми були, чесно, у захваті. Ви його лікуєте, а він вас вчить готувати. Та нас так, бартер. Щоб отримати продукти для приготування борщу, учасники кулінарних перегонів мали виконати багато різних завдань. Проходили естафети, відгадували на осліп, які є фрукти, овочі. Ребуси, малювали плакат, приносили воду в стаканчик. Та кажуть, лише продуктів замало, а тому, щоб приготувати найсмачніший борщ, додавали ще туди обов'язково любов. Атмосферою, процесом дуже вражений Дмитро Горовенко. Кулінарний експерт, суддя телевізійного шоу «Мастер-шеф» каже, військові та діти демонструють неабиякі вміння. На відміну від дорослих, діти завжди були і є більш вправними, ніж дорослі. Діти ширше бачать. Їм не треба пояснювати, там, наприклад, як потерти буряк. Вони просто беруть і труть. Вже як воно там виходить, це вже друге питання. Окрім борщу, три команди також готували закуски. Фінальний результат викликав суцільний захват у тих, кому пощастило скуштувати кулінарні шедеври, які приготували діти, військові та професійні кухарі. Що, презентація борщу? Так. Офігеть. Я вибачаюсь, звісно, такі слова, але... Ми просто шоці. Давай. Учасники смачної розваги отримали пам'ятні дипломи та подарунки від партнерів проєкту, смаколики, сертифікати на фотосесію, можливість відвідати майстер-клас приготування піци та найважливішим подарунком був яскраво проведений час у саду оздоровчого центру «Тепло крилатої душі». З Синяви, П'ядицької територіальної громади, Коломийського району, Марина Максимів, Андрій Флоря, події НТК.